Емоції за допомогою пластиліну демонструють діти під час майстер-класу з психологом. Яскраві кольори для своєї фігури обирає 8-річна Емілія. Коли тебе обіжають, ти злий, коли ти спокійний, це ти грустний, коли ти десь йдеш, кудись йдеш, а не хочеш йти, це сумний, а якщо тебе хочуть дружити з тобою, гратися, то ти радісний. На майстер-клас «Лабораторія емоцій» дівчинка завітала у новий простір психологічного розвантаження та підтримки розуміння. Відкрила його на базі Хмельницького міського центру соціальних служб. Адмінбудівля та психологи розташовуються за адресою Кам'янецька, 38, а сьогодні ми перебуваємо за адресою Прибузька, 2. Це приміщення нове для нас, тут зроблені повністю ремонтні роботи, проведено до ладу 10 робочих місць для фахівців і соціальної роботи, облаштовані робочі місця. Ми бачимо відповідно гарний ремонт, у нас є навіть фото до і після, і це дуже тішить, адже було замінено і вікна, і двері, і замінено відповідно і підлогу, стелю, гарне освітлення, тобто створення затишок і комфорт для працівників і для отримувачів соціальних послуг. В новому просторі працюватимуть психологи та фахівці із соціальної роботи. Свої послуги надаватимуть родинам, які перебувають під соціальним супроводом центру. Дуже важливо, коли людина стикається із проблемою або складною життєвою обставиною, вона повинна отримати затишок і розуміння в тому просторі, куди вона звертається по допомогу. Саме ідея нашого простору розуміння – це надати таку підтримку, надати такі крила. Також тут працюватиме і дитячий простір, в якому влаштовуватимуть тренінги, тематичні бесіди, зустрічі та майстер-класи. Крім того, щоб наповнити дозвілля корисними активностями, метою цього простору є також стабілізувати внутрішній стан дітей, тому що кожен з нас зараз перебуває в стресі, в тривозі, а діти відчувають тривогу значно швидше і значно сильніше, аніж доросла людина. Відкрити дитячий простір допомогли представники благодійного фонду «Рокада». А ось кошти на облаштування кімнати, а це понад 130 тисяч гривень, виділила агенція ООН у справах біженців. Даний простір складається з двох частин. Це є, власне, дитячий простір, і разом з тим це може бути як кабінет для індивідуальної психологічної роботи. І також це, скажімо так, групова зала, так, групова кімната, щоб можна було організовувати майстер-класи, різні активності, в яких діти різного віку зможуть брати участь. Простір психологічного розвантаження та підтримки розуміння знаходиться за адресою вулиця Прибузька, 2. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.